А ти звідки? Вінниця. Він. Ага. Давай так, я тобі скажу не назву міста, я тобі трошечки розкажу про місто, а ти скажеш, звідки я. Давай. Давай. Це найфайніше місто України. Перший факт. Тут або Львів, або Тернопіль. Ну, ще не знаю. Ні, тут Ні. не в ту сторону. Огайсен. Друга підсказка. Друга підсказка. Це місто дуже-дуже чистеньке, дуже файне. Вінниця. Ні, до побачення. Це не то. Третя підсказка. Харків. У нас ті люди, котрі давай так, це ті люди, котрі можуть прям сказати, це Україна. Харків. А, Молодець. Красавчики. Харків, Радий бачити. це мощь. Радий бачити.